плавають, плюскаються та будують піщані замки. Навіть у Будень на Винниківському озері відпочивають львів'яни. Цього року ми перший раз приїхали, а минулого року ми часто їздили, бо було дуже тепло і дуже тепла вода, але одного разу ми приїхали, була дуже холодна вода, ми згори збігли, дуже кльово було, адреналін удало. Та тут рай, йо-моє, тут. Ми з Сімферополя приїхали, вже рік тут же. Тобі я перший раз сюди прийшов. Мені сподобається тут дуже. Пляжний сезон тут почався 7 липня. Перед тим на водоймі виявили кишкову паличку. Та після цього водойму продезінфікували, тож зараз тут можна купатись. В цей період було відібрано показники води на СЕС. Були з 4 аналізів, одному перевищення. Обробляли вапньоною пшонкою в зоні купання і також центральні частини довкола берегів. Двічі на місяць тут проводять заміри води. Тепер результати санепідемстанцію задовільняють. Це єдина водойма у Львові, де можна купатись за результатами перевірок. За пляжниками тут наглядає рятувальна служба. Усе через сумну статистику. У Львові цьогоріч втонув один хлопець. В області – 38 людей. Найбільше постраждалих на Ясницькому кар'єрі. Температурний режим, який зараз встановився, надзвичайно тяжкий для нашої служби. Ясницький кар'єр. 1,5 місяця, 12 виїздів. Пройдено під водою сотні метрів. Біда на воді трапляється з тими, хто нехтує правилами безпеки, а також через алкоголь. Перше – випити рюмку. Першу, другу, третю – появляється героїзм. Пішли в воду. В результаті виходить, що п'яний на воді – це вже небезпека, і діти, коли дорослі вип'ють, теж кинути не призволяється. Оце основна причина. І друге – перегрілися, полізли в воду. Там одразу курс схватив. Ольга Зліско, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.